Христос рождається. Славіте Його, улюблені в Христі брати і сестри, дорогі діточки, дорога наша молодь, дорогі наші військові, дорогі наші лікарі. Дозвольте звернутися до всіх вас в цей радісний різдвяний час, коли ми всі співаємо прекрасні колядки, що велика новина сталася, бо у Віфлеємі Діва Марія породила сина. І Різдво завжди приносить в наші родини таку особливу атмосферу, атмосферу великої радості, атмосферу прослави Господа, який воплотився, взяв на себе людське тіло, який стався нашим Спасителем. Ісус Христос, Божий Син, стався маленьким дитятком, народився у бідній стаєнці у Віфлеємі, і вертеп представляє нам Марію, Йосифа, пастушків, мудреців, які кланяються народженому Спасителеві. Він народився для того, щоб забрати наші гріхи, народився для того, щоб дарувати нам вічне життя, щоб знову відкрити нам Небесне Царство. Він народився для того, щоб бути близько до кожного з нас. Народився для того, щоб народитись в серці кожного з нас. Бо наше серце є створене для Бога. І як каже Августин, що неспокійним є наше серце, поки не спочине в Бозі. Поки ми не відкриємо своє серце на прихід Ісуса Христа, ми не зазнаємо того справжнього щастя, тої повноти буття, до якої нас покликав наш добрий, небесний і ніжний Отець. Тому в ці різдвяні свята дуже важливо є, щоб ми так відкривали своє серце на Ісуса, на молитву, щоб ми ділилися радістю колядування і несли цю благовістку до наших друзів, до наших сусідів, до тих, що нам є особливо дорогі. І також нехай в кожну нашу домівку, в кожну нашу сім'ю завітає ця справжня радість Христового Різдва. Нехай Господь всіх вас благословляє тими своїми найбільшими дарами, даром віри, даром надії, даром любові. В особливий спосіб в ці дні Церква огортає тих, що є на сході України, наших воїнів, тих, хто є хвореньки зараз, хто є в лікарні, наших лікарів, які є постійно на служінні людині, огортає тих, хто почувається самотнім, кому є зараз дуже важко. Нехай Боже благословення і благословення дитятка Ісуса зійде на кожного з вас і принесе вам багато-багато радості, багато щастя, багато надії теж у новому році. З Різдвом Христовим і з Новим Роком, Божого вам благословення, Христос народився, славімо Його!